До войны мы попали в президентскую программу по спортивным закладам, программу полной реконструкции и ремонта. И уже разработан проект посередине между общежитием и учебным корпусом. Вот такой четырехэтажный спортивный корпус с переходами. Здесь сауны, восстановительный блок, залы гребли, баскетбола. Однак, каже директор Миколаївського фахового коледжу фізичної культури Олександр Мельниченко, повномасштабна війна поставила амбіції на паузу. Все было моментально остановлено, и тренировочный процесс двухразовый был прекращен. Вот, мы все ушли в онлайн-режим. Спасибо многим странам, Литве, Польше, Молдавии, другим, приняли наших спортсменов на базы. Это было питание, проживание, учебный процесс, тренировочный процесс. До повномасштабного вторгнення в коледжі навчалось 430 людей, каже Олександр Мельниченко. Внаслідок російських обстрілів влітку 2022-го був пошкоджений гуртожиток. З серпня 2023-го на цьому об'єкті аварійно-відновлювальні роботи виконує організація «Майстербудмонтаж», говорить її директор Дмитро Чепак. Прильот був насамперед в третій поверх цієї будівлі, четвертий поверх, покрівля, до другого поверху все дуже сильно постраждало. Всі плити перекриття, всі несучі стіни. На демонтаж ушло дуже багато часу та на підготовчі роботи. Тільки одного, скажімо так, будівничого мусору було більше, ніж 800 тонн. Ділаємо перестінки, встановлюємо здання після повреждень. В кінці тижня будуть плити, буде накриватися плитами. Гнаться. Ну, криша, підготовка під кришу. В планах завершити роботи до кінця 2023 року, каже Дмитро Чепак. На даний момент вже більше 140 вікон вже встановлені, залишилося зовсім трішки, але поки що ми не можемо цього зробити, бо ще не закінчили контур. Йдемо на попередження графіку, але роботи ще на самому та ділі дуже багато. Нам потрібно закрити до холодів і до дощів весь контур і зробити кришу. А далі ми будемо далі відновлювати, як ви бачите, стіни і перегородки. Ми будемо ставити двері, ми будемо робити опалення, ми будемо підключатися до води. На відновлення гуртожитку з обласного бюджету було виділено 22 мільйони 209 тисяч гривень, розповів під час брифінгу заступник директора департаменту містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження розвитку проєктів Миколаївської обласної військової адміністрації Олександр Нефьодов. Також восени 2022-го від вибухової хвилі постраждав навчальний корпус, говорить Олександр Мельниченко. Мы попали в программу ООН, именно деньги ООН, приезжали тут комиссии ООН, все смотрели, проведены тендера, уже я знаю, мы получили, значит, сейчас ждем, кто победит в тендере, и начинаются тут такие же ремонты. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.